Лікування в Україні сьогодні можна отримати або безкоштовно, або з незначною доплатою, зазначають медики. Наразі діє низка програм, які фінансує держава. Зокрема, з 2020 року стартувала програма медичних гарантій. Скористатися нею може кожен громадянин України, а також особи, прирівняні до громадян. Аби отримати доступ до безоплатних послуг, пацієнт має надати направлення від лікаря первинної ланки. Для цього необхідно укласти декларацію. Додам, що направлення не потрібне до гінеколога, психіатра, стоматолога та нарколога. Екстрену медичну допомогу надають безоплатно кожному і незалежно від наявності декларації. В ці пункти програми медгарантії входить в першу чергу лікування, робота медичного персоналу, певний перелік лікарських засобів. Це найбільш розповсюджені лікарські засоби, які входять в національний перелік лікарських засобів. І харчування і перебування пацієнта на ліжку. Оце повинна лікарня, яка має договір з Нацслужбою здоров'я, забезпечити безоплатно, а сплачує за це Національна служба здоров'я України. Національний перелік лікарських засобів забезпечує першочергові потреби стаціонарної допомоги. Звісно, якщо заклад має договір з НСЗУ. Тому якщо пацієнта або його родичі відправляють в аптеку за антибіотиками, бинтами чи шприцами, потрібно звернутися до директора медзакладу та повідомити про цю ситуацію. Якщо він не відреагує належним чином, ви маєте подзвонити на лінію НСЗУ за номером 1677 або залишити скаргу на сайті Національної служби здоров'я України. Зазначу, пацієнт не має обмежень в отриманні медичної допомоги. Лікування надається доти, доки в ньому є потреба. Це стосується як кількості візитів до лікаря, так і перебування на лікуванні в амбулаторії. Крім цього, українці можуть отримувати медпрепарати за програмою реімбурсації або доступні ліки. Якщо пацієнт лікується в амбулаторних умовах і має хронічне захворювання, то він може отримати ліки або повністю безоплатно, або з незначною доплатою через програму «Доступні ліки». Для цього пацієнту необхідно звернутися до його сімейного лікаря і отримати від нього електронний рецепт. З електронним рецептом пацієнт звертається до аптеки, яка має договір з Національною службою здоров'я. Такі аптеки можна визначити за поміткою на фасаді. Також перелік з адресами та телефонними номерами є на сайті НСЗУ. Електронний рецепт можна надати зі свого гаджета або у роздрукованому вигляді. В програму «Доступні ліки» входять ліки від серцево-судинних захворювань, там майже 200 лікарських засобів, препарати для цукрового діабету, інсуліни, нецукрового діабету, препарати для лікування бронхіальної астми, вторинної профілактики серцево-судинних захворювань, інсульту і інфаркту, а також препарати для неврологічних захворювань, епілепсії і деяких психіатричних розладів. Певні лікарські засоби, які сплачуються за іншими програмами, це можуть бути централізовані програми, наприклад, більшість засобів для лікування онкологічних захворювань купується централізовано державним підприємством медичні закупівлі. Щоб обрати найближчу аптеку для отримання ліків, телефонуйте до контакт-центру за номером НСЗУ 1677 або ж шукайте інформацію на сайті. Відкриваємо сайт Національної служби здоров'я. Обираємо розділ «Е-дані». Натискаємо на перший варіант у вигляді аналітичних панелей. Обираємо пункт «Реімбурсація. Доступні ліки». Далі натискаємо на електронну карту аптек-учасниць програми та розподіл аптек за областями. Обираємо потрібні фільтри. Одеська область, Одеса, аптека або аптечний пункт. Після чого ви бачите усі адреси та номери телефонів. Щоб отримати послуги за програмою медичних гарантій, знову ж таки відкрийте сайт. Оберіть дашборди, розділ 2. Карта надавачів медичної допомоги з деталізацією за групами послуг. У цьому розділі за допомогою карти можна переглянути усі групи послуг, які надають в різних населених пунктах, відповідно до укладених договорів з НСЗУ. Під картою також наведена інформація у таблиці. За допомогою фільтрів можна деталізувати пошук за групою послуг чи місцем розташування. Наприклад, якщо це консультація з узького спеціаліста в амбулаторних умовах або якісь дослідження, УЗД-дослідження, то це
входить в пакет «Амбулаторна допомога». Таким чином, обравши вкладку «Лікарень», пацієнт обирає відповідну область реєстрації, Одеську область, і обирає пакет «Амбулаторної допомоги». На сайті будуть показані всі заклади, які уклали договір з нами по амбулаторній допомозі, однак не всі заклади, звісно, мають ті чи інші послуги. Наприклад, ця поліклініка має потужну лабораторію, а сусідня поліклініка має потужне ультразвукове дослідження, можливості мамографію або рентгенографію. Пацієнту, звісно, слід звернутися до реєстратури цього закладу за телефоном і уточнити, чи надають заклади таку допомогу. Тож всю необхідну інформацію про безоплатні ліки та послуги ви можете отримати у сімейного лікаря на лінії НСЗУ 1677 та на офіційному сайті Національної служби здоров'я України.